вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вам вітання, любі друзі! Сьогодні 17 квітня і наш вітальний ефір полине до Чехії. Свої прекрасні 45 святкує вояк Марія Володимирівна. І приймайте, дорогенька, щирі вітання та ніжні обійми від дорогої рідної сестри Тетяни з її родиною. Вітають вас племіннички Тетяна та Юлія. Разом з вами сьогодні святкує вся ваша родина, і найрідніші хочуть побажати вам, дорогенька, світлої весни в душі, розквітати і процвітати, і з роками ставати ще щасливішою, ще більше впевненою в собі. Головне, будьте здоровою, і хай Господь вас благословляє на кожен ваш крок. Дорога моя сестричко, любима моя і неповторна, каже вам Тетяна. Я хочу побажати тобі від долі найщедріших і найцінніших подарунків. Хай поряд з тобою, моя рідна, будуть ті, хто дорогі твоєму серцю. А ти завжди будь задоволена життям, щаслива, усміхнена і, головне, будь здорова. Хай Господь тебе благословляє на многі літа, а життя тобі подарує все тільки найкраще. Гостями в твоєму домі хай буде таке потрібне жіноче щастя, будь оточена щирою любов'ю, і нехай все буде навіть краще, аніж ти можеш собі загадати. Нехай пісня від рідної сестри доповнить кожне тепле слово і пролунає сьогодні саме для вас. Коли була дівчатком я малим і заплітала бантики в косички, бажанням переймалася одним: купіть мені, сестричку. Збулася мрія сонячна моя. Сьогодні я сестричку обіймаю. Ти є у мене, а у тебе я. І світ без тебе я не уявляю. Дві сестри, два серця, дві сестри, дві долі. Хай життя сміється в сонях у полі. Схожі ми і різні, та одна родина. Дві сестри, дві пісні, а любов єдина, любов єдина. Найкраща моя подруга – це ти. Я так пишаюсь старшою сестрою. І що б не сталося, знаю, ми завжди одна за одну станемо горою. На тебе, як у зеркало, дивлюсь. Незгоди вітер нас не перестріне. За світлу твою долю помолюсь і нашої щасливої родини.